Львів'янка Наталія Радиш попросила підписати петицію у Фейсбуці. Вона мама двох дітей із генетичною хворобою спінально-м'язова атрофія. Софії 11 років, а Лук'яну 8. У обох дітей перший тип СМА. Це найважча форма. Два роки тому, в 2016 році, в Сполучених Штатах Америки Винайшли, офіційно на ринок вийшли перші ліки, які утвердили, які мають ефективність для лікування спінально-м'язової атрофії. Одна справа – знати, що твоя дитина хворіє невиліковною хворобою, де ніде в світі не лікують. Інша справа – знати, що дитина хвора, ліки є, але вони недоступні. І тому ми, батьки, об'єдналися. Софійці 3 роки, у неї другий тип спінально-м'язової атрофії. Про те, що в дівчинки генетичне захворювання, батьки дізналися, коли їй було більше року. Софійка в 7 місяців в нас почала тримати голову, в 9 – спинку, 11 – повзати, а ворочок і в 2 місяці, і 3 дні, то 2 дні, що вона пробувала ходити маленькими кроками, а потім злягла. Зараз після Нового року почала говорити, що вона хоче топати. І до мене декілька днів тому сказала: мама, дай мені свої ножки, я хочу ходити. Діти із діагнозом спінально-м'язова атрофія у Львові – пацієнти Західного дитячого спеціалізованого центру. Це захворювання можна визначити генетично ще до проявів захворювання. Відповідно, якщо немає вже уражень дихальної системи, немає уражень м'язів, і введення цього ліку є ефективним. Ці ліки вже використовують у світі, у Польщі, Німеччині, Італії та інших країнах. Там вони безкоштовні. У Німеччину трохи більше року тому переїхала сім'я Татаринових. Їхній доньці Поліні діагноз СМА поставили 7 років тому. З 2017 року майже одразу після затвердження ліків Спінраза в Німеччині Поліна почала отримувати це лікування, ці ін'єкції. На цей момент найголовніше – це те, що хвороба не прогресує. Після року ін'єкції стан покращився на 2 бали по шкалі Хаммерсміт. В Україні близько 200 сімей мають дітей із цим генетичним захворюванням. Харків'янин Віталій Матюшенко – керівник фонду «Діти зі СМА». Чоловік розповідає, впродовж 2 років зверталися до Міністерства охорони здоров'я, аби ті зареєстрували ліки Спінраза. Єдина відповідь, яка від МОЗу надходить, це виробник повинен звернутися до державних органів і зареєструвати лікарський засіб. Проте, я наголошую, що це єдиний у світі лікарський засіб. І існують інші інструменти з боку МОЗ, коли не тільки виробник приходить з пропозицією лікувати пацієнтів, а коли МОЗ звертається до виробника і отримує відповідний препарат. На сьогодні петицію про те, аби зареєструвати ліки Спінраза в Україні, підписали більше 21 тисячі людей. Для того, щоб її розглянув президент, залишилось майже 4 тисячі голосів. Катерина Садловська, Володимир Стадник, UA Львів.